stesse sapai e le resi un levesta da potoglio nelle cieca. Що там Франкоча відав? Он мали сичить там. Ні, приодма. Панайно, та і сплашиш. Ти сичить, ти що тьоди ми дома. Тобто, Джимі, тобі праші, да вістих на авіону. Ай, от. Давай, чи як колону прашу. Прошу, ти пана. Мама. Що мені? Ти порно. Я з дома за сібіду. Там вам і досіте? Так, обресіння дома. Ти овде треба да видиш і ти треба да я пречекаш. Мене ми є страх. Я чесно. Мене ми є страх.